добрий вечір, товариство. Давайте зробимо багато галасу Збройним силам України. Давайте їм. Так. Тепер захисникам та захисницям Азовсталі. І всім, хто не здається і тримається на тимчасово окупованих територіях. Молодці, дякую вам. Я сьогодні зробив бустерну дозу від коронавірусу. Думаю, що ні. Гірше вже не буде. Потім прийшов сюди після обіду, коли тут ацетон стояв, знаєте. Носив крісла 2 години. Тому мені дуже подобається стендап сьогодні. Не знаю, як вам, мені дуже балдежно. Я кайфую. Зрозумів, що ранкові ритуали – це дуже важливо. Ранкові ритуали мають магічну силу, тому я кожен свій ранок розпочинаю з того, що дивлюся на мертву русню в телеграм-каналі. Я не встаю з ліжка без цього. Я дивлюсь на ці лиця розтоптані. Хочеться жити, хочеться робити користь. Класно, що кожне ранку я прокидаюся, хлопці і дівчата наші, є щось новеньке, клас. Супер. Після минулого стендапу до мене підійшов мій колега і каже: «Слухай, я тут придумав прикол, може розкажеш?» Ну от, власне, прикол. Російський солдат після удару ЗСУ їде на велосипеді і каже: «Дивіться, дивіться, я можу без рук». Пам-пам, жарти за вашими заявками. Якщо дивитесь нас на Ютубі, надсилайте жарти, я якийсь прочитаю. Робота з аудиторією, вона потрібна. Біля мене є магазин взуттєвий, і там роками висить вивіска «Ліквідація взуття». Вони роками не можуть ліквідувати. Ліквідовують, ліквідовують. Я думаю, можете покликати ЗСУ. Написати, що взуття з кацапської шкіри. То мій жарт, я його написав, я не цураюся. Тому пишіть мені в коментарях. Дивіться, був в супермаркеті і бачив, як стоїть мужик біля стелажа, тримав російський сир і не знав, що з ним робити. Він тримав його, дивився, насолоджі іншого не було, він... Я думаю, він зараз піде до адміна і каже, що то означає. Ви мене таким вибором ганьбите, що то таке? На що ви то возите? Кому то? Я думаю, адмін почне говорити, розумієте, то просто сир, то москалі вкрали рецептуру. Він каже, я то візьму, якщо то тільки треба натирати на посмажену русню. Тільки такий варіант. Я до чого веду? Майже 100-й день, вже майже 100 днів війни в нас, і є все одно люди, які кажуть, ну не треба хейтити все руське, всіх, ну не треба. Я зараз, в мене є обґрунтування, чому не треба звертати з цієї праведної дороги. Дивіться, ми, українці, дуже добрі люди, дуже добра нація, і ми завжди знаходимо щось добре. І якщо нам кажуть шукати добрих руських, ми їх знайдемо. Тому не треба. Українцям мені більше подобається, які шукають соляру, броніки. Шукати русських не на часі. Цей конструкт добре працює. Хороших русських нехай шукає телеграм-канал «Груз-200». Щоб я зранку мав що глянути. Все максимально підозріли зараз. Я ще, знаєте, з тих перших днів, коли ловили диверсантів, все якоюсь... По-іншому зараз все сприймається. Ми були ввечері з моєю жінкою вдома, і вона в темному небі каже: «Дивися, дрон літає!» В темному небі вона побачила дрон, я не знаю, як вона це розгляділа. Вона колись в мені щось хороше побачила. Так само побачила той дрон. Я побачив дрон, ми його зразу ідентифікували як ворожий дрон. І почали спостереження. Ми дивилися на дрон, що будемо робити. І каже, ну треба дзвонити в поліцію. Знаєте, дуже не хочеться стати місцевими божевільними. Але громадянська позиція, війна,
треба дзвонити. Ми зателефонували, нас вислухали, казали, ми передаємо у вас номер. Супер, все по регламенту. Товариство, ми лягали спати, ніби ми вже приклалися до перемоги. Ми бачили, як на параді садовий нас зачитує. Ми лягали, все, вранці вже буде що, війна закінчилася. Але наступного вечора дрон знов літав. Дуже важко дзвонити другий раз. Іра каже, може ти сьогодні набери? Дуже не хочеться бути записаним в поліції божевільний дрон. Ну, але й нема що робити, ми йому не помахаємо, чувак. І якоїсь там тактичної консервації в нас теж нема. Ми набрали знову поліцію і почали розмову. Ми вам вчора дзвонили за дрон. Там вже не було такого запалу в голосі. Вони нас вже слухали. Ага, та, дрон. Після розмови я по своїй жінці зрозумів, що вона не задоволена результатом. І в очах я побачив цей блиск, що ми їдемо самі. Ми їдемо обезвражувати дрон. Саша, візьми ту швабру довшу. Ми ту тварь достанемо. Але комендантська година. Нас зупинила тільки комендантська година. Я собі уявляю, як нас ті самі патрульні грузять в машину. А ми їм кажемо, то по нас ви виїхали. А вон там літає. От воно все нас штовхало, і поліція, і вся ситуація у Фейсбук під постами садового писати. Пане мер, зупиніть ворожий дрон. Ще довго ми ходили по кімнаті, що робити, але потім ми вирішили зробити тактично перемогу, ми закрили штори. Дрона нема, ми його не бачимо. Знаєте, як Лукашенко з коронавірусом. Я не бачу, його нема, все окей. Дуже важко було, знаєте, в один момент ми задумалися, дуже погано буде, якщо оця вся ситуація закінчиться в кабінеті з психіатром, і він буде питатися, цей ворожий дрон, про який ви розповідаєте, він зараз з нами в кімнаті? То він тут гуде. Ми лягли спати, і наступного ранку я прокинувся, і було сповіщення. Я побачив, що львів'яни жаліються на метеорологічні дрони. Виявляється, ми воювали з погодою у Львові. Ми воювали, як можна воювати, знаєте, з непередбачуваністю. Тому та ситуація вичерпалася. Дякую. У мене зараз такий період життя, і трошки є більше часу, роботи немає. Я досліджую українську лайку. Знаєте, є час трястя вашій матері, знаєте. Є час. Українська лайка – то не порода собак, знаєте, така українська лайка, яка кусає тільки кацапів. Ні, це спеціальні наші українські брудні словечки. Знаєте українську лайку? Якщо знаєте, повідомте мені про це, поаплодуйте. Серйозно, вона існує, вона прекрасна, але мені здається, що вона виконує іншу ціль. Коли ти користуєшся українською лайкою, то це почесно. Це почесно, послати когось до сраки всі. О, нашим! Тоже йдіть! Українська лайка, ну, виконує зовсім іншу функцію. Вона, перше, звучить як забута мова. Я друкував в Google Docs, він все підкреслював червоним, але не пропонував варіантів. Просто гарно. Чорний шрифт, червоним підкреслено. Гарно, Google Docs вже роздублився. Просто коли ти лаєшся українською, тою нашою лайкою, то це ти виглядаєш як освічена людина, ти патріот. Я використовую, але поки що не знаю, які слова, де використовувати, шлях би вас трафив. І я собі подумав, там такі класні слова можна кацапів називати довбограями. Ну, але то занадто гарне слово довбограй. Довбограй – це заклад від феста. Якось воно так не звучить. Але вона виконує класні функції. Мені подобається, що вона має йти в освітній процес. В школі би підхопили. Я вже бачу, як вчителька заходить на урок і каже, а бодай би тих москалів підняло і гепнуло. І діти, і наша арта спрацювала. Ой, вам гарного дня. В таку функцію, знаєте, довели вчительку. Вона каже, Петрику, ану стульписок, бо зараз тобі срака розійдеться по швах. І діти, ха-ха-ха, і Петрик знімає штани, показує. Я тільки вчуся, товариство, я тільки вчуся.
Я до того, що ми можемо замінити все повністю, але є два слова, які не треба заміняти поки що. Це слово «хуйло», воно має поки що бути. І «русні пизда». А після перемоги забудемо і то. Дякую, слава Україні!